А чому ми беремо кредити? Тому що ми сировиною торгуємо, тому що Єврокомісія від нас вимагає. Дайте необроблений ліс від Карпат до сумі Чернігова. Дайте металолом замість готової продукції. А коли ми з Віктором Галасюком, моїм однодумцем, і командою радикальної партії добили, щоб тричі підняти мито на металолом. Єврокомісія нам встановила по 60 євро тонни готової металопродукції, мита, щоб витиснути нашу готову продукцію з європейського ринку. Тобто металолом, пожалуйста, а готову продукцію ні. І ліс той самий Кажу, що ми вам дамо кредит 600 мільйонів євро. Якщо ви скасуєте наш мораторій, ми автори, наші депутати радикальної партії мораторію на заборону вивезення необробленого лісу, тобто вони хочуть і далі отримати від нас сировину. Замість того, щоб брати від нас продукцію, от ми противники цієї політики, тому що якщо ми будемо торгувати сировиною, а не продукцією, ми ніколи не будемо сильною державою. Українці будуть робоча сила, постачальники робочої сили, як у Польщі, півтора мільйони вже заробітчан українських, яких ще й візи полегшений спосіб дають, аби тільки приїжджали, тому що це наш інтелект. Це наші знання, це наші робочі руки. У нас ми говоримо про відродження економіки. Навіть ми, якщо ми створимо всі умови для відродження економіки, а де робочі руки взяти, хто буде працювати? Сьогодні попробуй знайти муляра, стуляра, столяра механізатора, зварювальника так? чи будівельника. Немає нікого. А. Немає нікого. Повиїжджали. І уряд замість того, щоб. А скоро відновлен... вже і навчати їх не буде, де враховуючи Во. стан профтехосвіти. Во. Уряд замість того, щоб навпаки виховувати. Трудові кадри і вкладати ресурси у відновлення трудового потенціалу забирають державне фінансування закладів профтехосвіти, дебілізація нації, перетворення на дешеву робочу силу замість інтелекту, замість нових технологій, замість виробничого потенціалу. Головний результат цього мораторію на 44% зростання в цьому році експорту готової продукції з України. Оце головний результат. А щодо того, що продовжують вирубу, а це питання до влади і до, до контрабанди, до спецслужб, які не перекривають контрабанду. Моє завдання, щоб була законодавча основа для того, щоб припинити контрабанду. Виконавча влада повинна зупинити цю контрабанду. А коли вони її самі кришують і на цьому заробляють, я ж не ляжу на рельси на кожній станції. Тому я звертаюся до всіх небайдужих людей допомагати і боротися з цією контрабандою. А результати мораторії, як кажуть, на лісо. Ок, відсотки зростання експорту готової продукції з України зараз. Я переконаний, що разом з бюджетом ми доб'ємося, щоб було прийнято пакет законодавчих ініціатив, спрямований на економічний розвиток, у тому числі на звільнення від сплати податків нового технологічного обладнання, щоб більше ставити нових технологій, більше створювати робочих місць тут всередині нашої країни. Всі, хто виступає проти нашого законопроекту, «Купуй українське, плати українцям. Вони виступають проти з однієї причини, тому що вони звикли торгувати національними інтересами і сировиною. А ми хочемо, щоб заробляли українці, і щоб ми торгували продукцією, а не сировиною. Я вам наведу хрестоматійний з негативом приклад. От, якщо пристати на ту пропозицію про ціну, про яку говорять противники нашого законопроекту, у Києві нещодавно Київська міська рада провела тендер на закупівлю трамваїв. Виграла польська фірма на майже на 2 мільярди гривень тендер. Львівська фірма, наші виробники програли з різницею в тисячу гривень. Так. Поляки на тисячу гривень дали менше, і 2 мільярди гривень пішло замовлення в Польщу. У мене питання: ви можете в Польщі виграти на 2 мільйони євро замовлення за бюджетні гроші? Ні. Чому наші виробники програли на 1 тисячу гривень? От вам і ціна. Тому наш законопроект пропонує крім ціни враховувати, давати перевагу тому, хто виготовляє цю продукцію в Україні, і це не має жодної дискримінаційної складової щодо іноземних компаній. Приводьте сюди виробництво в Україну, створюйте в Україні робочі місця, давайте роботу українцям, платіть зарплату українцям, платіть податки до українського бюджету, і вас буде перевага. Ви ту саму продукцію зможете продати, якщо вона виготовлена в Україні. А вони до нас завозять імпорт, з України вивозять мільярди доларів. А ми потім ходимо кредити побираємо. Ми за цей рік заплатили майже 3 мільярди доларів за російське вугілля. Ми заплатили 2 мільярди гривень за польські трамваї, замість того, щоб робити замовлення у виробників трамваїв львівських, львівських, дніпровських, так. запорізьких і так далі. І вони, коли ми пропонуємо, щоб купувати українську продукцію, виготовлену в Україні, вони нам розказують, що це зрада і про і що це проти. Значить, якихось там сот і всього іншого. Кожна країна захищає свій ринок. Подивіться, як ведуть себе американці, подивіться, як ведуть себе китайці, турки, японці, хто завгодно. Сильна країна, тільки та, яка захищає власний ринок. Ми добиваємося, щоб українську продукцію більше купували. Це робочі місця для українців, це податки, це зарплати, це нові технології, це економічний розвиток. Чому ми маємо вимивати гроші із України, купувати за бюджетні гроші? Гроші, Маргарет Течер, британський прем'єр, казала, немає коштів бюджету, є кошти платиків. Податки чому українці заплатили свої податки, і ці податки повинен використовувати хтось. Наші люди повинні мати роботу і зарплату. На це спрямований наш законопроект. Чому вони всі виступають проти? Тому що вони грантожери, тому що вони привикли, довели країну до ручки, розвалили економіку. У нас Бог знає, скільки тих вже під 90% від ВВП борг. І далі буде В наступному році більше 130 мільярдів гривень. Ми на виплату тільки процентів по боргу. Якщо ми не змінимо економічну політику, ми завтра всі зароблені гроші будемо віддавати на відшкодування боргів. І це означає, що Україна не матиме майбутнього. Я хочу щоб ми мали майбутнє. Я хочу щоб українці мали роботу і зарплату. На це спрямована наш законопроект. Купуй українське плати українцям. Противники цього законопроекту наголошують на складній формулі та нових довідках від учасників. Новаціями законопроекту є формули, за якими мають рахувати приведену ціну. Цікаво, автори законопроекту, хоч уявляють, як це все обчислити і бути впевненим у тих цифрах. Цитую одну з публікацій неважливо тут авторство, В принципі, Слухайте, Мені байдуже, що вони пишуть. Вони, оті всі, хто пишуть, хай вони б за 26 років щось корисне для країни зробили. Хай би вони запропонували формулу, яка б дала можливість кожному українцю мати в рідній країні роботу і зарплату. А не 5 мільйонів людей виїхало по закордонах, мільйони молоді прагнуть виїхати за кордон. А вони мені розказують, що в мене формули неправильні. Хай дадуть правильну формулу, ми вміємо чути. Але нас повинна об'єднувати одна мета: Україна не жебрачка, не побирачка, а сильна, незалежна, економічно розвинута. На це спрямовані наші законодавчі ініціативи. А коли я читаю дебільних експертів, які пишуть, що Ляшко найнеефективніший депутат парламенту, то це робиться на замовлення влади, тому що ми єдина команда, яка відстоює національні інтереси України і захищає економічні інтереси України, тому що слабка економіка це означає немає зарплат, немає пенсій в людей, немає роботи. Сильна українська економіка. Торгуємо не сировиною, а продукцією. Це означає, що українці мають роботу, зарплату і потім достойну пенсію. А вони хочуть, щоб люди побиралися і е, нічого не роблять для того, щоб змінити цю ситуацію і заважають нам це зробити. То я вам скажу, що не плюй на літящий бронепоїзд, нас ніхто не зупинить. Тому що для нас головний пріоритет це національні інтереси України і робочі місця для українців, і зарплати для українців, а не для наших закордонних конкурентів. Згадайте, оті всі експерти нам розказували. Не можна приймати заборону на вивезення лісу кругляку, тому що це протиріччя це обов'язанням зобов'язанням України перед СО, це з зобов'язанням України перед Євросоюзом. Мене просте питання: а для чого брати зобов'язання, які перетворюють Україну на сировинну колонію? Так не беріть таких зобов'язань. І тому, коли я прийду до влади, ми скасуємо всі ці угоди, які перетворюють Україну на сировинну колонію. І ми будемо підписувати тільки ті угоди, які дають можливість українцям заробляти і працювати а не не жебракувати І тому вони нам за мораторій на ліс розказували, що це неправильно. А час показав, що це правильно. Вони нам розказували, що треба дозволяти металолом вивозити з України, бо мовляв, це протиріччя нашим зобов'язанням. А я вважаю, що треба, коли вивозять металолом, а потім металургії Запоріжжя, Маріуполя, Дніпродзержинська колишнього, зараз як він називається, забув? Коли вони залишаються кілька місяців без роботи, тому що не вистачає сировини, тому що 2 мільйони тонн металолому вивезли з України в минулому році, дали робочі місця полякам, туркам, молдаванам і ще Бог знає кому, а наші сидять без роботи, наші люди, металурги, сидять без роботи. Для чого нам такі зобов'язання? Вони нам не треба.